Досі кожен із випадків коронавірусної інфекції на Закарпатті підтверджували кілька днів. Адже спочатку аналізи відбирали місцеві лікарі, проводили тут діагностику, потім відправляли зразки в референс-лабораторію в столицю. І лише відтак ставили діагноз COVID-19. Іноді це займало 4-5 днів. Зараз все робитимуть протягом лічених годин, адже дослідження проводитимуть в Ужгороді. Хочу повідомити, що Закарпатський лабораторний центр вчора ввечері був верифікований київською лабораторією. І тепер ми не будемо відправляти тести на Київ, а рішення буде прийматися у нас лабораторією відносно тестування ПЛР. І зразу ця інформація буде висвітлюватися на сайті МОЗ. Значить, станом на сьогодні, на зараз, у нас є підтверджених 24 випадки. Значить, з них 21 – це Мукачево, 2 – Тячівський район і 1 – це місто Ужгород. Закарпатський обласний лабораторний центр зараз повністю забезпечений тест-системами та обладнанням, звітують чиновники. Потужності дозволяють досліджувати 100 зразків на добу. При потребі кількість досліджень можна збільшити. Можемо зараз проводити, двома лабораторними бригадами ми можемо проводити 100 досліджень на день. От, якщо буде така потреба і такий потік, ми будемо розширювати. Є можливість, ми будемо працювати і в суботу, і в неділю, якщо буде така необхідність. Тест-системами ми забезпечені. Ми отримали від Міністерства охорони здоров'я України, оце, що був перший транш, так би мовити, ми отримали 1728 досліджень тест-системи. І вчора ми отримали ще додатково 31 коробочку по 100 досліджень, це 3100. Для нормальної роботи лабораторного центру потрібні додаткові засоби індивідуального захисту. На перший час держава надала спорядження, але цього недостатньо, кажуть місцеві лабораторії. Будемо раді будь-якій допомозі, звичайно, і в нас також є проблеми, тому що персонал цієї лабораторії також має працювати в серйозному захисному спорядженні. Є в нас проблеми по забезпеченню респіраторами. Трошки нам дали тих засобів індивідуального захисту, коли ми отримували оцих перші поступлення були. Ну, але працюємо над тим питанням, особливо в нас є така недостача на дальшу перспективу. Зараз ми маємо, але якщо на дальшу перспективу, це респіратори і костюми біозахисту для персоналу.